Ви дивитеся 12-й інформаційний канал, і ми далі продовжуємо для вас працювати наживо і маємо оперативну інформацію. Ви знаєте, що буквально 20 годин тому у багатоповерхівці Луцька стався вибух газу. Ну і окрім того, вже вдалося від початку купального сезону витягувати людей із водойм. Це стосується і річки Стири, зокрема Теремнівських ставків. Про ці та інші теми, які вкрай потрібно, де потрібно бути вкрай обачними, ми маємо нагоду розпитати наживо в нашому ефірі Володимира Нестерова. Нагадаю, він начальник сектору взаємодії зі ЗМІ та роботи з громадськістю головного управління ДСНС в області. Мої вітання вам, пане Володимире. От, зокрема, найперше запитаю про цього чоловіка 45-го року народження, який був в квартирі, де стався вибух газу. Це була 9-поверхівка на 5-му поверсі. В який спосіб от люди сьогодні? Чи мають неприладні плити, несправні? Чи яка ситуація може допустити до того, що повилітають усі вікна? Можна сказати, що цей випадок ще закінчився досить вдало, наскільки це можна в цій ситуації так казати, тому що не було факту пожежі, а вибух газу обмежився тільки руйнуванням склопакетів і певних оздоблювальних матеріалів в квартирі, ну і на балконі цієї квартири. Вибух відбувся через необережність, очевидно, цього громадянина. Ось він, до речі, зазнав певних ушкоджень, йому надавали допомогу лікарі, ось, але від госпіталізації він відмовився, тобто можна сказати, що характер травм, очевидно, не був досить складним, хоча, ще раз повторюсь, цей випадок повинен стати предосторогою для багатьох громадян, однозначно для тих, в кого в помешканнях є газ, ось, тому що, відчувши навіть найменший запах газу при користуванні цими приладами, слід вимкнути їх. Ось, і ні в якому разі не вмикати ні електрику, ні запалювати якісь джерела вогню, сірники чи запальнички, чи будь-що. Провітрити кімнату і зателефонувати, звичайно, до аварійної служби газу, нагадаю, за номером телефону 104. Дивіться, ви сказали, що без пожежі обійшлося, може доєднатися пожежа, в яких випадках, тому що я так розумію, що він все ж таки запальничкою підніс до газової плити, чи це був просто витік газу, він не встиг її запалити? Пожежа в таких випадках якраз горіння газу, і вже від того газу могли загорітися ті матеріали, які є горючі і легкозимисті. Я впевнений, в будь-якій квартирі це і штори, і якісь дерев'яні меблі, і таке інше. Тобто виходить, що тут він ще не встиг запалити? Що просто була... Так, очевидно, трапилось, що вогонь чи газ якимось чином спрямувався так, що просто він вийшов через, реакція. Так, через ті вікна, які були відчинені чи привідчинені, таке інше. Тобто всіх обставин однозначно там ще проводиться певне дослідження, як поліцією, так і нашими фахівцями. Але, на щастя, відбулось без значних руйнувань, тому що зверху є багато помешкань, 9-поверховий будинок. Ось. Я думаю, кожен з нас бачив багато випадків, які траплялися і в Миколаївській області, і в Київській, в Києві. Де були обвали під'їздів повністю. Руйнував набагато більші об'єми, і насправді це серйозна небезпека, і нехтувати цим не можна. А от, до речі, за ось цей період воєнного стану пригадуєте таку історію з вибухом газу взагалі в Луцьку? Тобто це от такого випадку останнім часом не було. Пожежі є, але ось з газом це от таке вперше, що з'являється за цих півроку. Але, до речі, от з приводу пожеж, коли заходиш на вашу сторінку головного управління ДСНС в області, от користуючись нагодою, кажу, що в Фейсбуці можна прочитати про всі ситуації, які трапляються в області. Зокрема, дуже багато повідомлень про пожежі. От дуже багато. І саме цікаво, що вони відбуваються не просто, що от так, підпал сухої трави теж є, але саме з необережності людської. Тобто, наскільки зараз ось це поширено? Бо багато хто говорить, що там курять в ліжку. Це найпоширеніша така умова, коли пожежі трапляються в помешканнях. А зараз? На даний час в області зареєстровано понад 700 випадків пожеж, які трапились з різних причин. І в тому числі, як ви правильно сказали, через необережність при поводженні з вогнем. Якщо при курінні, то, як правило, ці пожежі вже і можуть призвести до трагічних випадків. Тобто це найпоширеніша причина, коли гинуть люди – куріння в нетверезому стані. На даний час кількість таких пожеж в помешканнях дещо зменшилась, але загалом з цієї цифри понад 700 пожеж, більше 300 – це пожежі на відкритих територіях, і одна пожежа торфу, і декілька пожеж лісових. Це пов'язано з тим настанням тепла? От, так, знову ж таки, всі пожежі фіксувалися на початку весни, коли я не можу знайти
чітке слово етичне, щоб характеризувати тих людей, які спричиняли ці пожежі в період війни і підпалювали чи з необережності, чи зумисно площі сухотрав'я на своїх земельних паях, які потім перекидалися на пожежі в очерету. Ось, ну, ці великі пожежі, скажімо так, вони всі, взагалі всі ці випадки, вони ліквідовані пожежно-рятувальною службою. Ось, вони завдали певних моральних збитків людям, я впевнений. Звичайно, це була шкода якась і здоров'ю, тому що в повітря підіймалися небезпечні для дихання речовини, ось які накопичуються якраз в сухій траві, в сухому листі. Ось. Ну і взагалі в цей період ми неодноразово застерігали і за допомогою ваших колег, засобів масової інформації, дякуючи вам, звертались до громадян, щоб зменшити цю кількість пожеж, не допустити їх загалом, тому що це, ну, в даному, на даний час це взагалі навіть не вкладається в здоровий глузд і прирівнюється певною мірою до акту диверсії. А, до речі, кримінальна відповідальність є за це? Вона зберігається в період воєнного стану? При певних умовах правоохоронці можуть притягати до кримінальної відповідальності за спалювання сухої рослинності і за виникнення пожеж в лісових масивах. Ось дивіться, зараз потепліло, і насправді люди все ж таки йдуть до лісу, незважаючи на ті небезпеки, які можуть чекати в лісі. Це стосується, знову ж таки, і, я кажу, навіть і ситуації щодо білорусько-українського кордону. Що у нас з лісами? Тобто, дивіться, є заборона від всіх лісництв і лісівників про те, що в ліс ходити не можна. А люди йдуть, багаття розпалюють. Ніхто ж не може втриматися, знаєте, від можливості поласувати шашликами. Є пожежі такі ось, які серед лісу відбуваються зараз? Ну, я зрозумів ваше питання. Є факти цих пожеж, які були зареєстровані. Ось, і вони були ліквідовані силами як пожежної охорони державної, так і вогнеборцями лісової пожежної охорони. Можна сказати, що це наше спільне завдання, хоча згідно нормативних документів і інструкцій взаємодії, саме лісові, ну, скажімо так, управління лісового, мисливського господарства, лісові пожежні команди, вони здійснюють першочерговий нагляд, відповідно, і гасіння цих пожеж, тому що вони краще, ну, елементарно краще орієнтуються в лісі, знають ті квадрати і таке інше. Тобто ми там вже виконуємо роль, ну, другорядну не скажу, але разом з ними, так. Підсилення, фактично, їхні. Вони керують цими пожежами, якщо вони виникають. Всі ці випадки, які були, вони виникали не в лісах, а, можна так сказати, на узліссях і в межах територій, які являлись якимось чином самосівом чи гарниками, такого плану. Але такі випадки були, вони ліквідовані. Ну, не скажу, що це були зумисні підпали, швидше за все, все-таки з необережності. І не були спричинені фактами відпочинку в лісах громадянами, попри заборону. З необережності людей, які десь там перебували в цей самий момент. Ми завжди знаємо про рівні пожежонебезпеки, які мають свій певний поділ зараз. Чи залишається цей рівень за нами? На даний час, сьогодні, вчора, погода дещо змінилась. Ось вона не є вже, скажімо так, такою спекотною, як це було декілька днів тому назад. Ну, для Волині такі випадки характерні. Певний період йде надзвичайна спека, потім може впасти певна кількість опадів, дощ, погода трошки змінюється, відповідно, рівень пожежної небезпеки дещо знижується. На даний час він є високий, і ризик пожеж є, він, ну, значний, а враховуючи той вітер, який у нас на даний час є, він може бути навіть і більш ризикованіший в плані виникнення великих масштабних пожеж, навіть якщо б ми мали суху спекотну погоду без вітру. Тому що вітер набагато підступніше може розвивати ці пожежі, перекидати вогонь з низового на верхову пожежу. І це вже набагато вищий рівень складності, ліквідувати таку пожежу надзвичайно складно. Я, з вашого дозволу, ще повернусь до попереднього питання. Ви задавали питання, чи виникають пожежі через те, що люди йдуть в ліс смажити шашлики. За шашлики, от якраз. Про це потрібно сказати. Так, є дійсно заборона відвідування лісових масивів, і це абсолютний не жарт. Ми знаходимося з вами в стані, воєнному стані нашої держави. І тому я би не радив громадянам ризикувати невиконанням цих приписів влади, ось, і не відвідувати лісові масиви там, де це заборонено. А щодо того, якщо є непереборне бажання виїхати на лоно природи і відпочити вихідний день, для цього створені спеціальні рекреаційні зони. Дякуючи управлінню лісового господарства, в нас в області їх предостатньо. Ось, і вони в відмінному стані, там створені, ну, всі умови. В порівняті з іншими регіонами, в нас на Волині, я впевнений, один з найкращих таких умов. Тому, будь ласка, цими місцями можна користуватись.
Там можна проводити певний час, це абсолютно корисно і в цих місцях не заборонено. Там створені місця для розведення багать, створені місця для відпочинку. Ну, єдине, що за собою потрібно обов'язково прибрати і загасити вогонь навіть в межах спеціально для цього відведеному, тому що вітер може дуже швидко перекинути незагашені елементи з вашого багаття на відповідно вже суху підстилку в лісах, і це може теж стати причиною пожежі вже в вечірній час, якби після відпочинку. Ну, а тепер до інших тем. Не тільки ласувати шашликами, але й відпочивати біля водойм. Ви знаєте, наскільки дійсно було тепло і цими вихідними, і люди масово ринули на водойми. В своїх ефірах ми вам повідомляли про те, що 16 водойм в області вже обстежено центрами лабораторними, там надано дозвіл купатися. В Луцьку це тереністські ставки і, знову ж таки, стир, де дійсно можна приходити на пляжі. І там є безпосередньо і рятувальники. Але вже маємо два прикрих випадки, коли люди могли загинути на воді буквально вже від 1 червня, відколи стартував купальний сезон. Пане Володимире, яка історія з цими двома жінками, правильно я розумію? Там жінка була на тереністських ставках і дитина була на стирю. Що це були за історії буквально ось цього тижня? Як би ми не застерігали громадян від того, що потрібно бути уважними і обережними на водоймах, все рівно є категорія людей, які дещо переоцінюють свої можливості, свої сили. Ось, або не дослухається до порад, ну, і наражає своє життя на небезпеку. Ці два випадки, можу сказати, закінчились щасливо. Вони були вчасно помічені, ці люди, яким потрібна була допомога в цей момент. Ось, і на Теремнівському ставку спільно з відпочивальниками рятувальники надали допомогу жіночці літнього віку. Ось, який стало зле, коли вона зайшла у воду, я припускаю, що це, очевидно, був різкий перепад температури між температурою повітря і температурою води. Ось, і вона десь відчула себе зле, ну, і, скажімо так, якби не вчасна допомога відпочивальників і тих рятівників, які чергували на комунальному посту, не виключаю, що це була б, ну, можливо, не трагедія, але суттєвий удар по її здоров'ю. Тому що в таких випадках, коли людина потребує допомоги на воді, тут час йде не на хвилини, а набагато швидше, на секунди. Якщо невчасно надати допомогу людині, то, ну, по-перше, вона може потонути, або трапитись якийсь серцевий напад чи будь-що інше. Тому одне з основних правил, як потрібно себе вести на водоймі, в першу чергу не потрібно, особливо людям похилого віку, або тим, хто схильний до серцево-судинних захворювань, або інших якихось захворювань, не потрібно різко входити в воду, потрібно призвичайте своє тіло до температури води, вона однозначно буде нижчою, ніж температура повітря. А якщо ми порівняємо 35 і 20 градусів температури води, то це мінус, це 15 градусів перепаду, це дуже багато. Ось тому тут треба цим людям зважати на цей обставини і заходити в воду поступово. Ну і найголовніше правило, воно стосується всіх, купатись там, де є рятувальні пости. І оці два випадки якраз це і підтвердили. Я кожного разу, це на початку сезону і під час всіх ефірів, розповідає, що саме в цих місцях, де створені рятувальні пости, може бути надана кваліфікована допомога, що найголовніше – оперативна допомога. Бо в інших місцях не факт, що люди, які відпочивають, наважаться кинутися вам на допомогу і надати, що найголовніше, її правильно. В цих випадках якраз все було зроблено так, як це має бути. Ну, а в другому випадку – це коли дитина, підліток, на надувному плавзасобі потрапила у місце на стирю, яке вважається уже небезпечним, тому що там є сильна течія. Але це було з центрального парку, правильно? Так, це було якраз на центральному пляжі. Угу. На центральному пляжі, дещо, скажімо так, униз по течії. Ось. Ну, так співпало, що в той момент ми проводили якраз прес-тур для представників засобів масової інформації, також тих відпочивальників, які там були. Ось. І я так скажу, що, можливо, дехто подумав, що це було так підлаштовано, що ми показали, як потрібно надавати допомогу, то одразу скажу, що ні, це дійсно був реальний випадок, ось, коли дитина потребувала допомоги. Вона вже опинилась у місці віддаленому від того, де вона заходила в воду, і сама вона б уже не вибралась на берег, тому що течія її перекинула на протилежний берег, там, де йдуть круті берега, плюс очерет в воді, дерева схиляються над водою, тобто навіть просто причалити до берега вже було з того боку неможливо. Ось наші рятувальники на моторному човні дістались до неї. Там ще є така протокольна обставина, що не одразу потрібно
витягувати людину з води на човен, навіть якщо вона цього, ну, без її згоди, от скажімо так. Це одна з вимог нормативних документів, тому спочатку... Це коли вона на надувному матрасі, так, чи коли вона в воді? Навіть в воді неважливо треба питати якщо згоди. Якщо вона, ну, так, якщо є можливість спитати в людини, ви погано себе почуваєте, вам потрібна допомога, ми пропонуємо вам піднятися на човен і ми можемо вас врятувати. То ця дівчинка спочатку секунди відмовилась. Ага. Ось, вона сказала, що я вмію плавати, все добре, я сама тут, значить, надам собі допомогу. Виборуся з цієї ситуації. Але рятувальники наші навчені, досвідчені, побачили, що ситуація вже не під контролем цієї дитини, підлітка. Ось, вони зачекали певний час, там декілька секунд. Вона зрозуміла, що так, вже сама вона не вибереться, сказала, так, я, ну, порятуйте мене. От, вона була піднята на борт моторного човна. Ось, і доправлена вже до берега, з того берега, де вона заходила у воду. Скажіть, наскільки небезпечною є взагалі річка Стир для такого, знаєте, курсування на надувних матрацах? Тому що діти, знаєте, вони полюбляють такі речі, але річка має круті береги. Абсолютно. І ми дивимося, ніби спокійна ситуація на центральному пляжі, але ж ви кажете, що може повернути так круто, що не виберешся. Як ви оцінюєте? Я вважаю, що річка Стир є небезпечна. Ось, і течія, особливо на середній її частині, є досить стрімкою. Тому тут потрібен постійний нагляд з боку дорослих за дітьми, якщо ви віддаєте дитину, скажімо так, в це місце купатись. І застерігаю усіх підлітків, які можуть переоцінити свої можливості і стати, скажімо так, наражати своє життя на небезпеку. І були такі випадки минулого року під час Бандерштату. Летальні випадки? Ні, на щастя, не летальні. Коли наші рятівники, ну, рятівники цього комунального поста, це фахівці, які навчені нами, але вони на утриманні Луцької міської ради. Ось, і ці рятівники, вони не рятувальники. Це рятувальники, це професійні, а ці вже рятівники. Вони працюють сезон. Тобто. Але це досить досвідчені фахівці. Вони по декілька років вже там несуть вахту, і я багатьох їх знаю, впевнений, що вони за їхніми плечима вже багато випадків надання кваліфікованої допомоги. І от минулого року, щоб не наводити багато прикладів, під час Бандерштату і перед цією подією ми писали про це, що було багато випадків надання допомоги саме підліткам, які на середині річки вже не могли впоратись з течією, їм ставало зле, або вони, ну, в силу інших обставин вже не могли собі надати допомоги і дістатися до берега. От таких випадків було декілька минулого року, і саме серед підлітків. Тому я закликаю усіх батьків ще раз провести свою батьківську роботу з дітьми такого віку і наголосити їм, що, по-перше, заходити в воду потрібно в жодному разі без впливу алкогольних напоїв і бути вкрай обережними при купанні саме на нашій річці Стир. Зважаючи на те, що вона, знаєте, така вузька, ну, в більшості, так, своєму, але посередині дуже стрімка, і плюс заростями, і з можливими деревами, які там залишаються, це дуже небезпечно. Взагалі, чи є летальні випадки цього року вже? Одразу, якщо ви дозволите, я, ну, не поправлю вас, але скажу так, що оце місце центрального пляжу. Там розчистили від дерев. Воно так перевірене на наявність небезпечних предметів нашими водолазами-рятувальниками. Ті предмети, які могли загрожувати певною мірою безпеці відпочивальників, звідти прибрані. Ось, але кожного року вони мусять проводити ці заходи по-новому, тому що річка ж несе, річка несе, а ще люди навмисне залишають там на дні металеві предмети. Ну, можливо, це стосується більше рибалок, які люблять підводну риболовлю взимку. Ось наші водолази розповідали, що навіть в місті, де знаходиться оцей понтон, ви знаєте, там трішки повіддаль межі пляжу, знаходиться понтонний міст, який під час Бандерштату використовується для переправи через річку. Так от, в тому місці вони цього року знаходили багато металевих люків з-під каналізаційних, ну, як то, каналізаційних люків. Так, так. От. Ми припускаємо, що це могли бути рибалки, які якимось чином пробивали собі лунки для того, щоб там рибалити з того місця. Ось. Ну, або це якісь громадяни, які, можливо, порушники законодавства. Одним словом, з цим треба буде ще якимось чином дослідити. Але люки повернуті назад. Ну, дістали. Однозначно. З води. Я просто закликаю громадян, якщо хтось знає, хто таке робить, або хтось мене почує, то не робіть такого, тому що це в літній період може загрожувати безпеці тих діток, які там плавають.
Я про летальні випадки. Чи вже були цього року на водоймах в області? І купального загалом, сезону, так і загалом. Загалом можу констатувати, що 12 трагічних випадків з початку цього року. З початку купального сезону, на щастя, випадків трагічних не було. Ну, але до них було недалеко. Як я вже сказав, ці два випадки, це на межі якраз от трагедії могли трапитися. Але ось Світязь теж розпочав купальний сезон. Як там з безпекою? Як ви думаєте? Тому що теж так, знаєте, ну, всі про Світязь говорять різні думки. Все ж таки близько до кордону з Білоруссю, ми розуміємо, так? І знову ж таки, ліси там не є настільки безпечними, ми це теж розуміємо. А як ви оцінюєте ситуацію? Впевнена, ваші колеги вже інспектували і були на території водойм там. Ну, я вам найбільше скажу, там діє державний рятувальний пост. Ось, і це єдиний державний пост, який працює у нас в системі ДСНС, якраз на озері Світязь. Там є у нас штат рятувальників, штат водолазів, і вони надають допомогу громадянам як тим, що потребують, так і проводять певну просвітницьку роботу, ну щоденну, скажу так, не певну, а щоденну роботу просвітницьку серед відпочивальників щодо правил безпечного відпочинку на водоймах. В першу чергу це стосується тих громадян, які хочуть дістатись до острова на човнах, катамаранах або плавзасобах, або навіть і вплав. І таких випадків щороку ми фіксуємо. Ну, якщо я скажу більше 10, то я точно не помилюсь, тому що їх буває і більше. Але тих громадян, яких ми рятуємо під час цих випадків, то їхня кількість налічується набагато більшою. Ось. Як, чому так відбувається? Громадяни беруть човен або катамарани, вирушають в подорож до острова, не розраховують свої сили, не враховують погодні умови, а погода може змінитися досить стрімко на Світязі, налітає, як правило, вітер, піднімається хвиля, і уже, наприклад, на середині дороги він не може повернути ні до берега, ні доплити до острова, тому що це все-таки віддаль. Плюс глибина, людей дуже часто охоплює, ну, певною мірою паніка. Ось, втрачаються сили, звичайно, бо це непросто. І люди вже не можуть бути під контролем, тримати ситуацію. В таких випадках дуже часто ми транспортуємо плавзасоби до берега. Ну, беремо, відповідно, на борт рятувальних човнів людей. Видно з якоїсь вишки, що там катамаран стоїть і не може? У нас є постійне чергування. Постійне чергування здійснюється рятувальниками. Вони за допомогою спеціальних засобів моніторять ситуацію на водному дзеркалі. Ось. А особливо це здійснюється вже перед погіршенням погодних умов. Вони виходять навіть на воду вже на човнах і, не чекаючи повідомлень, моніторить ситуацію, кому потрібна допомога саме в цих випадках. Ви знаєте, особливо важливо і актуально це саме в цей період, тому що дуже багато відпочивальників серед внутрішньопереміщених осіб, які наших озер не знають і, можливо, теж захочуть, знаєте, здолати цю відстань, бо побачити ось цей наш острів, відомий на нашому озері Світязь. Тож будьте обачні і, знаєте, не ризикуйте, так, аби туди добратися. Він дуже близько, але насправді дуже далеко. Ну, далеко, так. Тобто це є не один кілометр. Ні, це декілька кілометрів, але найнебезпечніше в тому, що люди не можуть адекватно оцінити сили, які потрібні для того, щоб туди дістатися. Навіть, а ще, знаєте, на підпитку, а сили, здаються, дуже великі. Та потрібно ще ж повернутися. Це досить суттєвий фактор. Особливо небезпека, коли на борт беруться діти. Ось, по-перше, це може бути елементарно сонячний удар для дітей, тому що це під відкритим небом, якби. Сонце палить. Ну і ще раз скажу, одна з основних небезпек на озері Світязь – це можлива раптова зміна погоди. Просто якраз на середині цього плеса, коли ви будете туди добиратися. Інший момент на завершення нашого ефіру, будемо говорити про вибухотехніків та саперів і піротехніків, які їхали безпосередньо з Волинської області на виконання робіт у Чернігівську область. Провели там 55 днів, уявіть собі, обстежили дуже багато гектарів території саме з знайдення вибухонебезпечних речовин, простими словами, міни, які там залишили рашисти. Ось про цю ситуацію поговоримо далі. Скільки ваших хлопців от саме там були впродовж цих 55 днів працівників ДСНС? Там працювало одне з двох відділень на чолі з начальником цього відділення, який вчора проводив брифінг з протимінної безпеки. Ось. А зараз на його зміну вже працює, можна так сказати. З ротація 7 червня, відбулася, так? Так, відбулася ротація другого відділення нашої піротехнічної групи, яке працює так само в межах тієї громади, яка визначена місцевою владою і ДСНС України. Але це Чернігівська область. Так само, та сама громада, так, тому що роботи там дуже багато. Як сказав мій колега, один день бойових дій – це приблизно 30 днів розмінування.
Тобто можна собі уявити, скільки ще там роботи. Тільки там, а в інших населених пунктах надзвичайно багато ще. Що знаходять зазвичай? Це якісь артилерійські міни, снаряди? Що це таке? Все, що ви перелічили, плюс патрони, плюс зумисно залишені, заміновані двері гаражів. Це розтяжки так звані, так? Ну, там складна система, я не берусь сказати, як це правильно зроблено, але заміновані об'єкти. Вони виїжджали на ті об'єкти, які могли бути заміновані, а також знешкоджували вибухонебезпечні предмети, які залишились у згорівшій техніці окупантів. Тобто досить різноманітні завдання. Ну, але так, щоб вже бути точним, то скажу так, що наші піротехніки працювали над виявленням і збором цих вибухонебезпечних матеріалів, речовин і предметів, а вже знешкоджувала інша група. Ну, це, скажімо так, наша специфіка, але щоб вже бути точним, то скажу так. Понад 70 гектарів, уявіть собі, 1600 вибухонебезпечних предметів. Ось, і понад 70 гектарів ось за 55 днів обстежили хлопці саме з управління ДСНС у Волинській області. Взагалі, я так розумію собі, ось, пане Володимире, нещодавно, от буквально, знешкоджували вибухонебезпечні речовини Другої світової війни, які вже стільки років поспіль ми ще досі знаходимо на території нашого краю. Тобто, я так розумію, що розмінування – це не за день, не за два, не за три і ну, не за рік. Однозначно. Це, скажімо так, зараз це, можна сказати, поверхове розмінування, тому що дуже часто земля сама виштовхує ті матеріали металеві, які знаходяться там на глибині. Ось, і вони поступово піднімаються доверху. Це якийсь процес, скажімо так, не до кінця ще досліджений з наукової точки зору, але так піротехніки кажуть, що земля виштовхує ті металеві предмети, які знаходяться в неї всередині. Тобто люди ж ходять, вони їх не бачать, а потім... Ну, під час проведення земляних робіт, під час проведення будівельних робіт багато так, знаходиться таких предметів. Ну і ви сказали, що вони продовжують знаходитись, ці предмети Другої світової війни. У нас на території області відділення, відповідно, повернулися, вони зараз і працюють над цим от кожного дня. Починаючи вже з першого дня прибуття на службу, рятувальники наші, ці піротехніки, знову мають роботу. Тут вже на Волині вони знешкоджують ті вибухонебезпечні предмети, які виявлені вже у нас на Волині. Як правило, це першої, другої світових воєн. Але, до речі, якщо вам вдалося спілкуватися з вашими колегами, наскільки відрізняється те, що залишають нам рашисти в подарунок, як сказав один із піротехніків? Тобто воно ж зовсім навіть, напевно, не такого калібру і не такого діаметру, я так розумію. Правильно ж ці міни, які вони залишають зараз, безпосередньо залишили в Чернігівській, Київській областях? Ну так. Чи вони навчені до цих боєприпасів? Види боєприпасів відрізняються, як вони розказували, якої довжини ті смертоносні снаряди, які випускаються з систем реактивного залпового вогню. Це більше 4 метрів. Це гради, так звані, гради, фактично. Гради, смерчі, так, все, що... випускали по нашій землі. Ось. Вони залишаються в землі у вигляді або нерозірваних предметів, або навіть самі конструкції, які вже залишились по прильоту, у ямах, у тих вирвах, які там є, в стінах будинків. Уламки. Так, які прошили, будинок, буває, насквозь, через дах вийшли, через стіну. Ну, відповідно, в тих випадках вони обстежують всю територію господарства і прилеглі території на випадок можливої його наявності цих вибухонебезпечних або інших елементів цих смертоносних знарядь. Багато випадків було таких, коли вони приїжджали на виклики, а, ну, скажімо так, за заявками на ту чи іншу адресу, а по місцю проведення уже спілкування з мешканцями того населеного пункту, виявлялося, що в багатьох інших місцях в тому селі є ще підозрілі або вже точно встановлені вибухонебезпечні чи то гранати, чи то снаряди, які не розірвалися, або лежали там під час ведення, після ведення бойових дій були залишені. Роботи там іще, я не скажу, що багато, напевно, дуже багато. Буде це ротація все, далі буде відбуватися, видно. Як ви думаєте, на підсилення? Ось, я так розумію, ДСНС України працює зараз так, що вона не самотужки безпосередньо Чернігівської області розміновує цю територію, а залучає усіх спеціалістів з усієї України, які їдуть допомагати розчищати нашу Україну. Правильно я розумію? Скажу більше, там навіть зараз в системі ДСНС, і в тому числі в системі головного управління, створюється ще одне відділення піротехнічної служби, яке після відповідного навчання теж заступить на бойове чергування. Така сама ситуація відбувається і в інших регіонах, тобто створюються додаткові підрозділи, які будуть працювати над розмінуванням нашої України від наслідків цієї війни, і ця робота проводиться вже.
Тобто це будуть навчати людей, які зможуть і отримати роботу, і стати фахівцями, правильно? Я так розумію? Так, ми навіть на нашій сторінці, в мережі Facebook, повідомляли про те, що ми запрошуємо, шукаємо на роботу водія-сапера. Зараз вже ця бригада укомплектована, вона після відповідного навчання поступить до виконання своїх службових обов'язків. Ну, тим, хто цікавиться, рекомендую слідкувати за нашою сторінкою. Ми час від часу ті вакансії, яких потребуємо, публікуємо в себе на сторінці. Не скажу, що на офіційному сайті, тому що зараз він знаходиться ще в режимі певного доопрацювання і незабаром запрацює вже на новій платформі. Поки що ми публікуємо новини в мережі Facebook. Я просто, знаєте, так на сам кінець запитаю, всі хлопці, хто повернувся з 55 днів, всі живі? Так, хлопці, всі живі, здорові, морально здорові, фізично здорові. Ось вони загартовані вже на тих випадках, які були в нас на Волині. Вони розміновували і пожежі, розміновували території після пожеж на військових складах, які були декілька років тому назад. Дехто з них ще брав участь під час розмінування території в Новобогданівці. Ось, ну, ці люди, і деякі з них, напевно, більшість із них працювали військовими саперами у свій час. Ось, ну, зараз відділення комплектується, створюється вже з фахівців, ну, скажімо так, різного. В тому числі є фахівці пожежно-рятувальної служби, які після певного навчання стануть саперами піротехніки. Ви знаєте, ще дуже коротко, на сам кінець, ми всі розуміємо, що спецтранспорт це якраз відноситься і до представників ДСНС, рятувальні машини, які їдуть на гасіння пожеж. Не надаємо їм більше роботи. Я вже закликаю всіх, не призводимо до пожеж, щоб не витрачати лишні літри диспалива. У вас безперевільно заправляють ваші машини для того, щоб дійсно рятувати, надавати невідкладну допомогу. Ну, проблем з паливом на даний час, на щастя, немає. Створений певний запас, дякуючи волонтерам, дякуючи тому, що система ДСНС подбала про це. І ми вчасно зробили, ну, скажу так, належний запас палива для того, щоб пожежно-рятувальні автомобілі, спецтехніка працювала для надання допомоги громадянам. І не створювала черги там, де сьогодні купа машин стоїть в заторах, правильно? Ну, ваші ж машини там належне, не стоять. Віддати належне операторам чи тим, хто керує цією системою. Да. Машини наші при потребі заправляються за окремим графіком. Ну, але, знову ж таки, кажу, не додаємо роботи зайвої працівникам ДСНС. Я нагадаю, що наживо в нашому ефірі говорили з Володимиром Несторовим, він начальник сектору взаємодії зі ЗМІ та роботою з громадськістю Головного управління ДСНС в області. Я вам дякую за ефір наживо і за інформацію, яка була вкрай актуальною. Ну, і всім наголошую, будьмо обачні на водоймах, особливо з нашими дітьми. Ви знаєте, насправді людина всесильна, але не така сильна, коли стихія природи, ви знаєте, може накрити за одну хвилину і додати величезного страху. Будьмо обачні серед наших прогулянок у лісі. Знову ж таки, про це говорили. Пожежонебезпечний рівень в області залишається. Ну і усім нам швидшої перемоги і миру. Будьте з 12-м каналом, не перемикайте.